Любий Дід Мороз, прошу тебе, щоб у новому році у мого тренера з'явилося багато перспективних вихованців. А всім українцям я хотів би побажати частіше відчувати смак перемоги. І особливо перемоги над собою і своїми поганими звичками. Постскриптум. А ще хочу побажати, щоб у наступному році мій песик Каспер спромігся схуднути. А я йому за це обіцяю подарувати велику соковиту кістку. Жан Беленюк, український спортсмен.